Смертельний відпочинок у Миколаєві. Чоловік стрибнув із пірсу та пішов під воду. Місце було забороненим для купання, але це не спинило відпочивальника. По даному об'єкту, тобто по пірсу, проводилась неодноразова профілактична робота з приводу того, що щодо заборони тут розважатися. А тобто прыжків, значить, з даного пірсу та все інше. Але це не приводить до певних результатів. Трагедія сталася близько другого дня неділі. Очевидці бачили, як молодик стрибнув із пірсу у Дніпробузький лиман, як ще два рази винирнув і зник під водою. На жаль, допомогти чоловіку вже не змогли. Його тіло дістали на берег водолази. Виявлено тіло потерпілого без признаків життя. У службі порятунку наводять страшні цифри. З початку року на водоймах України загинули 378 людей, із них 35 жертв – це діти. А тільки з початку червня на воді вже потонули більше 40 українців. Врятувати вдалося 241 людину.